Вийшов зайчик погулять. Чемпіони, привіт! Сьогодні. Сьогодні в нас дуже цікавий день. День карантину, який продовжується. Не знаю, що тут сказати. Але сподіваюся, ми з вами проведемо сьогодні крутезний вечір, хоча б цю годинку. В гості до нас сьогодні завітає співак Всеволод Мірчук. Поділиться з нами контентом на мільйони. Можливо, не на мільйони, але на сотні тисяч гривень точно. Тому що багато людей роками платять за трансформацію свого тіла, за таку силу волі, як має Всеволод. Люди платять кожного дня. Платять дуже великі гроші, і в даному випадку дехто не отримує нічого. Ось сьогодні ми поговоримо з Всеволодом. Він нам розкаже, поділиться. Поділиться тим, знаєте, що називають досвід. Але я думаю, що досвід – це ще не є показник успішності людини, тобто успішності в чомусь. Я думаю, що кількість поразок – це є показник, наскільки людина є сильна. От спілкуючись з Всеволодом, я з ним спілкувався дуже-дуже довго, оскільки він зі мною був в супроводі 5 місяців. Знаєте, я бачив, що він ламає поразки. Він їх сприймає, робить краще і зламає. Тобто він не сприймає цю поразку, він робить все, щоб діяти далі. І давайте сьогодні спробуємо надихнутися, тому що таких людей справді дуже мало. Люди в середньому бояться поразок. Ох, як люди бояться поразок, чемпіони. Десь поразка, все, а що люди скажуть, а я морально не такий, я не підготовлений чи не підготовлена. Ні, тут є щось, тут є якийсь секрет, і сьогодні ми будемо про нього знати. Привіт всім, хто зараз на трансляції? Увагу на якість підключення, звук і відео. Це все, що можете зараз мені написати. Пролайкайте, сердечко понатискайте, будь ласка, якщо все добре чути. Для мене дуже цінно буде ваш такий фідбек. Просто сердечка. Пам-пам-пам-пам-пам. Щойно зробив розсилку в закритому месенджері. Там наша переписочка є з людьми. Є люди вже, які пишуть, що прийдуть. Дехто просить почекати. Не переживайте. Всі встигнете. Буде запис. Добре. Ну, я думаю, що вам це нічого не коштує, а для нас, Всеволодом, це буде дуже приємно. Всеволод пішов. Всеволод тут. Всеволоде. Ха-ха! Доброго здоровечка! Як справи? Доброго здоровечка! Привіт! Всім привіт! Класно! Все добре? Карантин, домашні тренування, працюємо. Супер, Всеволоде. Знаєте, я тільки що вас пристав, не знаю, чи ви слухали, чи ні. Я не міг приєднатися, тому не чув. А, зрозумів. Значить, кажуть, що є люди, які будують свій шлях на досвіді, так? А є люди, які будують шлях на поразках, ламають їх, ідуть вперед. Мені здається, що другий варіант це саме стосується вас. І виправте, тому що ми з вами спілкувались, і я пам'ятаю, які були в нас розмови. Якщо, наприклад, поразки не ламають людину, це, я думаю, сильна людина, це мотивована людина. Ви як думаєте? Ні, тут з вами важко не погодитися, Ростислав. Поразки, взагалі нема такого поняття, як поразка. Поразка – це, скажімо так, відстрокована перемога. Це так чи інакше якийсь досвід. Тому поразки – це добре. Чим більше ти поразок отримаєш, тим більше ти набуваєш шишок на голові і стаєш сильнішим, мабуть. І ви, напевно, знаєте, чому я це сказав, тому що я бачу цю людину у вас. І ті люди, які прийшли сьогодні на трансляцію, я впевнений, що вони почерпнуть ту силу, і вони прийшли за цим секретом. Тому що, знаєте, поразка і хочеться зупинитись. Блін, це нормальне інстинктивне якесь таке відчуття, хочеться просто зупинитись. І будемо запитувати в двох сферах. Та от ви, наприклад, пройшли трансформацію у клубі і стали співаком. Співаєте, бачу, виступаєте, ви доносите до людей хвилю позитиву, ці вібрації позитивні. Тобто ті сфери я хотів би зачепити, щоб на них люди мали як фундамент, щоб вони знали, на що опиратися, тобто з вашого досвіду. Як ви кажете, розпочнемо? Будемо сьогодні трішки приховувати інформацію, чи давайте все скажемо, як є? Ні, я можу розказувати, мені нема що приховувати, тому будемо продовжувати в тому ж дусі, в стилі, мабуть, інтерв'ю такого. А я буду учасник. Супер. Добре, я тільки що не один це почув, було 13 людей.
Давай. Прекрасно. Дивіться, я тут для вас запитання підготував. Давайте. Ну, перше запитання взагалі, що вас наштовхнуло на трансформацію власного тіла? Вас це якийсь серединний був, чи зовнішні такі подразники, не знаю. От можете розказати нам, що все-таки спонукало рухатись до трансформації вашого тіла? Напевно, цифра на вагах, яка мене вже перестала влаштовувати, ось так. Дуже просто. Ну і внутрішні якісь відчуття, що треба було щось міняти. Ось так. І я знаю, що я це міг зробити, мені треба було допомоги в плані професійного підходу. Відповідно, я якимись знаннями вже володів до того, як починав, і вже декілька разів доходить до якогось результату, але мені було цікаво це зробити з професіоналом. І я не пожалів, працював з Ростиславом, ось так. Це було просто. Зрозуміло. Тобто ви стали на вагу один прекрасний день і ви сказали собі все, я хочу це зламати. Я хочу зруйнувати це, вийти на ту норму, яка мені подобається, і в ній жити. Тобто мати це стиль життя. Так, швидше настроїти це на таку як звичку. Тому що ніби загальні речі ти розумієш, правильно? Але коли ти не робиш їх постійно, воно не має змісту якогось. Ну, все має зміст, коли якась є раціональність і дисципліна. Ось так. Зрозумів. Тобто ми давайте зразу підсумуємо. Рекомендація перша для учасників, взагалі для людей, які прийдуть, які будуть дивитись в Ютубі. Ви кажете, щоб вони, якщо відчувають якийсь запал, зразу брали тверде рішення зробити простіший шлях. Тобто, ви кажете, що у вас було декілька разів невдалих спроб трансформуватись. Чи були якісь інші моменти, так? Правильно? Ні, ну їх назвати вдалими чи невдалими, якось, напевно, також буде неправильно. Вони не були професійними. Вони базувалися на догадках, на якомусь вже своєму такому досвіді, але це все має певні якісь обмеження, тому що ти все рівно не будеш досліджувати цю тему настільки глибоко, скільки цим буде займатися професіонал, правильно? Якщо ти там хочеш полікувати зуби, ти йдеш до дантиста, хочеш відремонтувати автомобіль, йдеш до механіка. Відповідно, хочеш отримати кращий результат в плані там побудови свого тіла, ось не просто там схуднувши, а там втримавши м'язовий корсет і так далі, ось тоді ти звертаєшся там до професійного тренера-дієтолога. В такому випадку, ну, в такому ключі я почав програму. Зрозумів, ви вирішили діяти таким чином, добренько. Тобто ті люди, які шукають який зараз вихід, вони там не мають натхнення, наприклад, вивчати самостійно великі тони інформації, звернутися до експерта і почати діяти. Супер. Тобто це перший пункт для того, щоб не зламатись. Тобто для того, щоб дійти до своєї мети. Правильно? Однозначно, так. Супер. Знаєте, дуже класна ситуація, деколи хочеться щось зробити самому вдома. У нас був поламався фільтр для води, а тут на острові дуже мало таких, ну, води взагалі мало, так? І треба постійно її купувати, або з крана ти пити її не будеш. І відповідно зламався фільтр, однозначно. Його треба було натискати для того, щоб він включався, він автоматично не запускався. І щоб прийшов майстер, треба було заплатити 120 євро. І знаєте, десь на третій день я зрозумів, все, нехай приходить майстер. Тобто, і настільки спростили життя, тобто я приходжу зранку, і знаєте, я не стресую цією кнопкою. Банальна кнопка натискати, і я не стресую, слава Богу. Ось, і повністю з вами погоджуюсь. Це інколи так, от в таких деталях маленьких, знаєте, пропалі. Добре, давайте тоді рухатись далі. Запитання номер два. Все, Олени. Знаєте, я так скромно спитаю, а от чому вибрали саме трансформацію в моєму клубі? Бо я найбільше спамив вам рекламою, чи просто дістав, і ви вирішили з жалості так прийти, типу ростик? Стільки мені пише хлопок. Ні-ні, я взагалі доволі імпульсивно приймаю рішення, коли мені щось треба. Я не люблю довго мусолити, там, робити там супер детальний розбір інформації, підхід. Я розумію, там, дивлюся на результат, на профіль людини, читаю відгуки, так
загально стараюся зрозуміти, що це за персонаж, вийти поговорити, і якось все дуже швидко відбулося. Мені це треба в цей момент, як то кажуть, perfect match англійською мовою. Все ніби співпадає. В мене є необхідність, тут мені вибиває реклама, коротка переписка, вийшла на дзвінок, почали працювати. Тобто, десь так. Не було якогось такого типу порівняння. От я Ростислав, а є Дмитро, є Іван і так далі. Не було такого. Була потреба, так видно, напевно, склалися обставини. І я ту потребу закрив. Зрозумів все, Оле. Тобто просто довіритися серцю. Тобто ви захотіли, ви побачили ситуацію, побачили поклики вселеної, тобто там є певні контакти, і зразу з'єдналися, так? Внутрішньо, це якось склалось так. Гарно сказано, да, все склалось. Чудово, так що, друзі, хто відчуває поклик від серця, робити щось, не обов'язково вступати в клуб. Піти, наприклад, на тренінг вивчення англійської мови, іспанської мови. Іспанська, до речі, мова крутезна. Ще якісь штуки розвивайте зараз онлайн, всі сидимо на карантині, тобто онлайн буде рости, я так думаю, всі, хто там зараз буде починати свою справу, ви не прогадаєте. Тому рекомендації від Всеволода. Імпульс, відчуття, рух. Бомба, реалізація. Супер. І скажіть, будь ласка, по вашому тілу. Наприклад, згадайте собі день, коли ви вступали в клуб, і день, коли ви вийшли з клубу. Тобто, які зміни відбулися як фізичні, так і внутрішні. Тому що люди бачили ваші результати до та після. Але ж ніхто не знає, як ви змінилися внутрішньо. Тобто, що в вас сталося, а що не сталося. Можливо, взагалі нічого не змінилося. Дуже гарне запитання. Я швидше спостерігав за звичками своїми. Скільки я стартанув 103, зійшов до 89 десь. Чи внутрішньо в мене щось помінялось? Напевно, сильно так нічого не помінялося. Єдине, що я помітив, що в мене стали кращі, скажімо так, звички харчування. Я став більш систематичнішим. І найважливіше, що я зрозумів, що такий здавалося б маленький момент. Коли ти береш щось дороги, так, щось їсти починаєш, ти думаєш, чи воно тобі дасть користь, чи воно тобі не дасть користь. Раніше до того я не задумався, здавалося, до маленька річ, так? Але там маєш перед собою вибір. Припустимо, яблуко і, припустимо, я не знаю, батончик якийсь. Ніби ти знаєш, і там є цукор, там, і там є глюкоза. Але ти вибираєш те, що для тебе дає більшу користь. Ну, я не говорю, що я там не їв шоколадки там, і не їв інакших солодощів, але це такий, здавалося б, маленький момент, але він насправді робить різницю. Починаєш задумуватися про те, що ти їш. Може, так якось вдумчиво ставишся до того. Да? Я полюбив готувати. Оце вже велика перемога. Тобто, два плюса. Ти починаєш думати, що ти їш. Це раз. Два. В моєму випадку я почав готувати і кажуть, що ніби навіть непогано готую. Салати в мене виходили такі на початках доволі одноманітні. Я не міг їх їсти, а потім десь так ми почали прогресувати. Я все почав додавати різних інгредієнтів і потім так собі подумав, а я то взагалі непоганий майстер-шеф. Десь так. Супер, тобто ви зараз підсумуємо третю рекомендацію для тих, хто прийшов. Все-таки, щоб вони якусь цінність для себе максимально забирали. Завжди якісь моменти покращення можуть нас мотивувати. Тобто те, що ми відслідковуємо потім, воно дуже цінне для нас, для того, щоб подальшому це втримати. Тому, чемпіони, якщо ви, наприклад, щось досягнули, так давайте гайда продумувати, як ви це зробили, як ви щось покращили, яким ви стали кращим сьогодні, чим були раніше. Мені дуже подобається, що Всеволод завжди говорив, я був такий, і я став такий, так? Наприклад, деякі люди порівнюють, дивись на цього бодібілдера. Ой, та я ще до нього там дуже далеко. Ну, насправді, це хибна думка, правда, Всеволод? Тобто, такі Абсолютно. Думки тільки проводять депресію. Чемпіони, Всеволод дав третю рекомендацію. Та, я ще хочу навіть додати до даної такої квінтесенції по цьому питанню, що...
Ну, взагалі на сьогоднішній день люди мають таку дурну схильність порівнювати себе з кимось. Взагалі не потрібно. Ну, ви, тобто глядачі, які зараз це слухають, і ви, Ростислав, переконаний 300 разів, ти читали і чули, що не треба себе порівнювати з кимось, треба порівнювати себе з вчорашнім, так? Ось, здавалося б, дуже просто. Але не так, люди далі продовжують там дивитися в соціальних мережах, знову ж таки, там, на професійних якихось фітнес-атлетів, там, чи атлеток, і починають якось недооцінювати себе. Це дуже неправильно. Взагалі, попадають в таку пастку самопорівняння з кимось іншим. Коротше, то все булшіт. Таким гарним словом. Булшіт. Мєрда. Так, іспанською слово це буде мєрда. Мєрда. І це дуже... Дуже часто використовують. Дуже часто використовують іспанці. І знаєте, наші матюки, якщо взяти от для людей, які люблять матюкатися, наші матюки в більшості випадків для іспанців це нормальне слово. Наприклад, поворот це в них, коли жінка ходить наліво, та, або там. Ну, тобто, для них це поворот. Так що мати в Іспанії, в принципі, сприймається нормально. Як то кажуть, гопніки тут виживуть. Все нормально. Все нормально. Такі гопніки, як я. Я дуже люблю деколи матюкатися, вибачте мене, будь ласка. Дивіться, дуже класну штуку підсумували. Добре, давайте так, третє ми підсумували. Я думаю, всі, хто тут на трансляції для себе почерпнули. І четверте. Багато людей, які приходять, взагалі, які приходять в світ бажання схуднути або набрати, вони хочуть вмикати силу волі. Вони хочуть казати, от я на силі волі, я це зроблю, я це проб'ю, я це зможу. Але, як кажуть, на силі волі далеко не заїдеш. Знаєте, кажуть, річка собі сама тече, її ніхто не заставляє текти, правильно? В природі все тече самостійно якось, так? Синергується енергія, називаємо як хочемо. А виходить так, що ми себе маємо заставляти, як, наприклад, це, як його, форель, йти проти течії. Багато людей кажуть, ось, та, форель дуже сильна, класна, але щоб ви розуміли, тобто одиниці доходять, наприклад, сотні, одна форель тільки доходить до своєї цілі. Виходить так, що є і паралель, коли все легко, як річка тече, та? І є паралель, коли форель там зі 100 чоловік один тільки дойде. От що, на вашу думку, додає тої сили волі саме в харчуванні? Оце, що ви, наприклад, пройшли цей шлях, та? Що вас мотивувало, що вас наповнювало, що робило вас тою річкою, яка тече до своєї цілі? Гарне запитання. Навіть не знаю, що на це відповісти. Мабуть, що сама ціль. От є пункт А і є пункт Б. Ти візуалізуєш дуже чітко, яким ти повинен бути в пункті Б. Але, ну, так, максимально детально. Ось, і кожен день, кожне тренування фокусуєшся, тримаєш фокус. Більше додати, на жаль, не можу. Можливо, Ростислав підштовхнете мене до якоїсь відповіді і прийде думка, але напевно, що візуалізація, виокремлю це слово, візуалізація того, що тобі це треба, ти такий повинен бути, і ти туди хочеш прийти максимально швидко або максимально правильно, без ніяких там лишніх маневрів, тобто точка А, точка Б, завдання, ціль, дати, і пішов вперед. Тобто, такий от четвертий пунктик для всіх, та? Візуалізація вашої цілі. Наприклад, ми з Всеволодом візуалізували картинку, так? Кожного разу дивились до та після результат. Скажіть, будь ласка, але чесно, от Зоряна, добро здоров'я, Америка з нами. Як, до речі, Америка? Це учасниця з Америки, Зоряна, привіт, на карантині. Це Всеволод, учасник з України, співак Всеволод Мірчук. Сьогодні ми, ще раз наголошу тим, хто долучиться, доєднався, зараз ми говоримо з співаком Всеволодом Мірчуком, який був в клубі, який досягнув свого результату, і ми зараз говоримо, як він це зробив. І потім запитання ще будуть, як він став співаком і скільки це приносить грошей, це взагалі дохідна справа, так що залишайтесь з нами. Працюю як на радіо, може мені десь піти підпрацьовувати на Люкс FM?
Легко. От я знаю, що якби ви, Ростислав, були на LuxFM, то треки мої би крутилися там точно. Це точно. Ваші треки тут на Канарських островах крутяться так досить бомбово, коли я тренуюсь. Ну то вже перемога. Ну то бачите, то вже дуже приємно почути, тому кльово. Я радий. Ось, дякую, все, Володе. Добре, Зоряно, добре, що ви прийшли. Ви бачите, відпочиваєте собі. Ну, дивіться, давайте тоді ми продовжимо з Всеволодом, ви уважно слухайте. Можливо, це буде також і цінно, бо ви зараз ще в процесі. Ви можете всюди працювати. Ой, компліментами засипали, треба це і зараз краску знімати. Так, давайте тоді п'яте запитання. Все, Володе, дивіться, ви в кінці, коли я, наприклад, завжди роблю собі папку, топ-результат, mm-hmm. та? Наприклад, учасник клубу, результати до та після, все, Володе, наприклад, кожного числа ми робимо заміри, я кидаю фото, аналізую, дивлюся, по якому типу зараз працює організм, де є мінімальне локальне там жиронакопичення, де максимальне, де м'яка шкіра, де ні, ну, тобто є певні специфіки. Ваше фінішне фото до та після, коли ви його побачили? Що ви відчули? Тобто, от, але так от, можливо, згадаєте ту іскру, яка пройшла? Ні, ну, було таке відчуття досягнення цілі, перемоги такої свого роду, тому що у вас є зараз можливість транслювати картинку цю, порівняння на екран, щоб люди побачили? Ні, на жаль, в Інстаграмі взагалі тут обмежені немає функції. Немає такого. Обмежені функції. На жаль. Ну, тобто, виходить, там був результат 100-103 з чимось, там до 89, результат на фотографії був все-таки видимий, і відчуття були хороші. Дуже-дуже класні відчуття були. Тобто там можна було йти далі, і далі, і далі, але десь на такому етапі ми перестали працювати. Хоча зараз вага тримається, плюс-мінус трошки вона вийшла, трошки вона зросла, з-за того, що була травма, яка до сьогоднішнього моменту, що я, якщо пам'ятаєте, травмував правий біцепс, і він вже не турбує, виходить, з того часу. Але, тим не менш, ми там тренуємося постійно. Ось, нема такого, що я там перестаю тренуватися. Єдине, що таки він в мене до кінця не зажив. Ось так. Відчуття, вертаючись до запитання, відчуття дуже класні. Супер. Давайте ще тоді зразу закцентуємо увагу. По травмі, яку ви отримали, багато людей, вони мають страх. Якраз йти в тренажерний зал, йти в домашні тренування і тренуватися для того, щоб отримати травму. Це, напевно, страх, який зупиняє більшість. І вони собі обирають тренування вдома. Угу. Ви травмували собі лікоть чи був це біцепс? Це був біцепс. Розтягнули його, так? Зв'язку. Дивіться, ми працювали з Всеволодом, як правило, працювали такими низькочастотними, да, малими вагами. І будь-який момент може призвести до травми. Тобто, навіть якщо ви хочете деколи вирватися, та, от як не досягнути травму в спортзалі, старатися контролювати вашу вагу. Ваше тіло не знає, скільки там кілограм. От, наприклад, ми спілкувалися потім з Всеволодом, та, і Всеволод дає просто дуже класний азарт. Він любить, знаєте, я теж люблю деколи взяти там 100 кілограм та на спину потягнути. Але от деколи такі моменти, вони можуть, ми маємо розуміти, що вони можуть бути небезпечні. Тому завжди, от, на прикладі Всеволода, беріть для себе в увагу контроль ваги. Тобто, працюйте з вагою, яка десь 40-30% від максимуму, але працюйте з фазами. Статодинаміка, ексцентрика, об'ємка. Є трійця програми. Знаєте, деякі люди зараз з релігії будуть мені писати, типу, чи ти використовуєш це слово. Ну, є різні програми, які я застосовую, і ви можете теж їх знайти. Вони є доступні в ресурсах. Дуже велика кількість вченів, які працювали з спортсменами, ви зможете собі їх брати і черпати. Просто пам'ятайте, що є травма. Я б травмував собі плече, віджимався, мені сказали, знаєте, все, Володе, мені сказали, Ростик, та віджимайся так, щоб тебе дельти виросли верх головою вниз. Я кажу, о, супер, давайте попробуємо. Це був 2015 рік, я так повіджимався, потім 3 роки мене давило плече, просто. І від того часу на дельти я працюю буквально гантельками 5, максимум 7 кілограм. Тобто, як то кажуть, життя вчить. Який ви висновок зробили з цієї травми для себе, Всеволоде? Висновок, що треба
контролювати вагу, яку ти береш, і деколи... А ні, найкраще це таке ж так. Мало того контролювати вагу, не спішити, не спішити, треба добре розігнутися. От. На тому тренуванні, на якому я травмував, виходить, зв'язку біцепса, я не дуже добре розігнувся, не підійшов до... Це було, скажімо так, це дурість була, цього можна було уникнути. Плюс це були молоточки, 18 кілограм. Ну, тобто вага не велика ніби, це я можу робити легко. Ось, але, як виявляється, можна було би поставити там 6-8 кілограм. І достатньо просто зменшити амплітуду, зробити це ще повільніше і нагрузити м'яз, і результат би був. Ось так. Ну, 18 кілограм молоточки, плюс я гирьку до того дуже багато піднімав, бо гирі я люблю. І по-дурному, просто по-дурному клав уже, де вправа закінчилась, я клав гантелю на стойку. І тоді я відчув такий, як звучок неприємний. Тобто це не сталося під час самої вправи, це сталося, коли я вже виконавши останній підхід, клав гантелю на стойку. Це дурниця. Висновок треба бути обережно. Для всіх чемпіонів, пункт номер 5, будь ласка, ви знаєте, що ви йдете в спортзал, і те, що ви там робите, впливає лише на ваше життя. Дуже добре, як ви порівнюєте себе з собою, та минулим. Це круто. Але якщо ви, наприклад, робите для когось, стараєтесь показати там перед дівчиною чи перед хлопцем, візьму я сьогодні соточку, там покажу, там це призводить деколи до не таких неприємних речей. Я травмувався, є учасники, є мої друзі, які дуже багато травм. Мій колега, до речі, він дуже любив станову. І він під час вправи завжди хотів йти на рекорд. І що ви думаєте, була операція на меніск? Тобто, ви маєте розуміти, якщо ви хочете перед собою ставити цілі кращого себе, то потрібно зберегти своє здоров'я і робити так, щоб... Стратегії дуже багато. Дуже велика кількість тренінгів, дуже велика кількість роботи з гормональною системою, нейромедіаторною, вибачте. Це дуже круто. Всеволоде, дякую вам за чесність. Мені дуже сподобалось. Дивіться, щось питає нас Зоряна. Ви серйозно? Незрозумілими питання, не знаю, ви зрозуміли все, Володи, питаннячко? Ні, не бачу запитання, ви серйозно, я не зрозумів запитання. Ми Зоряну не зрозуміли, будь ласка, задайте нам ще раз, дякую. Добре, все, Володи, давайте перейдемо тоді до 6-го запитання, гаразд? Давайте. Так, скажіть, будь ласка, чи ви, от люди деякі, знаєте, вмикають страждання. Вони йдуть, наприклад, в житті, і вони звикли, що вони страждають, і їх всі жаліють, і вони, типу, кажуть, мені треба більше, щоб мене жаліли, значить, я буду більше страждати. Були учасники, які мені спеціально, я не знаю, надсилали фото їжі, яка не виглядала дуже смачно. Пам'ятаєте, як я був жорсткий з вами, казав, це їжа, давайте трошки більше цього, більше кольорів, щоб мозок більше хотів, у вас є нутриціологія, у вас все відкрито, у вас все наповнено. Я діставав вас. Але були такі штуки. Є люди, які, от, знаєте, зварять рибку, вона така розплюснута вся, вже от розлазиться, і там зверху ще оцей томат такий теж, знаєте, ну, м'якоть томата зверху, і вигляд такий на фото в темному приміщенні. Ну, людина якби знущається над собою деколи. І от є таке поняття, люди, які себе люблять, вони собі готують смачно. Ви до того, як вступили в клуб, і після того, як вступили в клуб, змінили своє відношення саме до креативності приготування їжі, от до того моменту, коли мозок хоче з'їсти їжу раніше, чим вона потрапила у рот? Однозначно. Взагалі в мене, як згадаю, в січні, що я там вже витворяв з тими салатами, то воно виглядало, просто хоч фотографуй або наймай професійного фотографа і виставляти в групи там рецепти від Себолда. Салати в мене виглядали там по 6-8 кольорів в них було, і при тому смакували добре. Ти не встиг закінчити його приготувати, вже в тебе вже вироблялися шлункові соки, думаєш, боже, би вже коли вже швидше сісти його з'їсти. Отак і було. Тому так, креативити став однозначно набагато більше.
мені здається, аж забагато. Не всі мої салати. Але, ну скажи так, от я сьогодні приготував салат, який зміг з'їсти тільки я. Він виглядав дуже гарно, але, чесно кажучи, не завжди виходить, тому що став настільки багато креативити, що не завжди вдається досягнути того смакового результату, очікуваного, так? Але загалом все добре. Зрозуміло. Зараз я ще відповім на пані Зоряне запитання. Принаймні, чесно я сказав, що креативлю дуже сильно, круто, але не завжди виходить. Це бомба. Зараз я ще дещо зафундаментую для всіх учасників. Давайте сюди той салат. Пані Зоряна каже, давайте сюди. До речі, пані Зоряна теж готує дуже класно, вона мені завжди робить фото з авто, тобто в неї там дуже великі кольори, все круто. Пані Зоряно, так, ми деколи чоловіки хочемо показати свою силу в спортзалі для жінок. І це, ну, якесь таке, знаєте, можливо, це коли тестостерон піднімається під час тренування, бо потім він падає. Не знаю. Можливо, якісь є такі штуки, які ми хочемо проявити себе, хочемо проявити якусь агресію, чи ще. Це таке. І фундаментуємо тепер шостий пункт від пана Всеволода. Значить, люди, які страждають, які роблять собі салат з капусти, вони натирають 300 грам капусти, і вони сідають на дієту. Вони так сідають, щоб всі чули, щоб всі знали, щоб всі їх жаліли. Коли там всі їдять щось, наприклад, смачне, вони їдять оцей капустяний салат, їх жаліють. Вони кажуть потім, що в них там троє дітей. Тобто вони шукають проблеми. Якщо ви така людина, зловіть себе на цьому. Полюбіть себе, зробіть як Всеволод. Їжа проявляється як? Це ваша любов до себе, чемпіони. Ви себе любите так, як ви собі готуєте. Чому, наприклад, багаті люди не отримують задоволення від їжі? Так? Не кайфують великого там, ну, не шукають за 5 гривень бургер, щоб потім отримати дофаміновий якийсь такий гарний ефект в мозку. Тобто ми чому їмо солодощі, чому ми їмо шоколадки? Тому що ми кайфуємо 15-20 хвилин після. Виділяється дофамін, правда, все, Олег? Та-да. А ми можемо це все зробити, не збиваючи наш метаболізм, не збиваючи наші гормони. Креативте, любіть себе. І знаєте, деякі учасники зараз кажуть, в тому клубі, напевно, всі їдять ті салати. Все, Олег, ви щось пропали? Я вернувся на секундочку. А, зрозумів. Щось мені зараз перебиває. Скажіть, будь ласка, нас видно, добре чути. Поставте, будь ласка, сердечко. І, Всеволоде, дивіться, в вашій нутриціології, які продукти вам найбільше подобались? Я розумію, що салати ви почали креативити. Ви також готували м'ясні продукти. Я бачив, що у вас не було сильно з тим креативу. Я так розумію, все-таки ви зробили собі акцент на свіжі кольорові страви, такі як салати, так? Свіжі кольорові, да, салати, рибу і курку, телятину, ось так. Але переважно рибу, тому що я більше рибник, ніж м'ясник. Я запікав, я тушив і запарював пароварці. Це таких в мене три основних були моменти. Ось. Переважно риба, салати, гарнір відповідно до ваги, рекомендований в програмі. Зрозумів. Дякую. До речі, з паном Севолдом дуже велика кількість була вдосконалень. Мені приємно було співпрацювати, тому що людина, яка дає фідбеки, я завжди їх ловлю, дивлюсь, як можна скомбінувати. Тому, Всеволоде, щиро вам дякую. Було багато удосконалень завдяки вам. Це дякую. Чесно. І давайте останнє запитаннячко я ще задам і так проб'ємо вже ту планку. Дивіться, є люди, яким ви можете щось рекомендувати, а є люди, яким не можете. Напевно. Не знаю, я запитую. Чи є люди, яким ви могли б порекомендувати вступ в клуб сексуальних тіл, і є люди, яким ви не могли б рекомендувати, так? Чи взагалі ви могли б це рекомендувати, чи ні? Однозначно рекомендую вступати в клуб, якщо на то є потреба. Якщо бракує професійних, скажімо так, знань, і тим паче є люди, які... От їм просто треба тренера, їм треба погляд збоку. Здавалося, що вони можуть навіть багато знати, але коли є людина, яка збоку оцінює результат і, скажімо так, мотивує, деколи є пінок, такий спортивний в хорошому розумінні того слова, жене тебе вперед, має більшу компетенцію в питаннях,
креативить, то однозначно. Тому що результат не заставить себе чекати. Ну, я кажу, що я щиро відповідаю на запитання. Якби я, скажімо так, за тих 6 місяців, що ми працювали, дотримувався режиму на 100%, а не, якщо так об'єктивно оцінити, з там 6 місяців, великий, напевно, місяця-два можна забрати через те, що я був в різних поїздках по роботі, і відповідно там не можна було адекватно підтримувати режим і тренування, харчування, плюс в мене були тут якісь, це, звісно, можна це сприймати як відговорки, відмазки, так? Але в мене теж були тут якісь і особисті моменти, які не дозволяли мені працювати на 100%. Скажімо так, оцінює свій вклад з своєї сторони відсотків на 60 в кращому випадку, і результат все рівно прийшов. При тому, що в мене були і чітміли, і деколи я перетреновувався, хотів ті чітміли компенсувати дуже жорсткими тренуваннями, а тренуватися жорстко я вмію. Напевно, не так багато в вашому клубі було учасників, що могли там годинку без перестанку 16-ку гирю піднімати там. Не кладучи її на землю. От візьміть гирю 16 кілограм і робіть нею ривок одну годину часу. Типу, і це, виявляється, мені йшло тільки в мінус, а не в плюс. І 103 до 89, в принципі, я хотів десь на 85 зупинитися. Я рахую, що це дуже класний варіант. Дуже хороший результат. При тому я не втратив м'язової маси багато, мені так здається. І, але в плані того, чи я рекомендую працювати з Ростиславом, рекомендую двома руками. Тому що Ростислав постійно оновлював програми, був в курсі моїх, не тільки мого прогресу, а в тому, що відбувається в моєму житті, тому що це не тільки йде супер від, як можна сказати, от одні сухі цифри. Ми могли обмінятися і порадами по житті, і поговорити на якісь теми, які не дотичні до наших спільне, до нашої цілі в плані там, відсоток жиру, індекс маси тіла, кінечна цифра на вагах, яку ти бачиш там за 5 місяців чи за 6 місяців. Там. Рекомендую. Кому скучно самому піти по тому шляху, тому що схуднути може кожен, а схуднути правильно може не кожен. Ось, що хочете схуднути правильно, типу, до стоматолога йдете, коли болять зуби, до дієтолога йдете, коли треба це зробити правильно, тому рекомендую. Дякую, все, Володе, щиро дякую, справді. Потім я з вами тоді розрахуюсь, як ми домовлялись на початку ефіру. Та-да. Зоряно, дуже вам дякую ще раз за рекомендацію. Чекатимемо ваших фотозвітів, чекатимемо ваших замірів, Зоряно. Серго каже, що вдома можна лише тільки віджимати зі планка. Насправді це помилка, дуже велика кількість тренувань, які можна запустити удома, і вони будуть спалювати ваш жир 3 дні поспіль після того, як ви потренувались, і це буде робитись, коли ви спите. Це неймовірно. Тобто є велика кількість тренінгів, які можна запустити прямо зараз, прямо вдома, прямо легко. І помилкою, бачите, як от Саволод каже, що він тренувався дуже багато, і це йому не допомагало збільшувати прогрес. Зупиніться, подумайте, можливо, у вас є така штука, можливо, є така ситуація. Тут Всеволод дуже чітко підмітив, і це багато людей приходять, вони хочуть кожен день тренуватися. Я кажу, достатньо 2, максимум 3 рази в тиждень по одній годині, ви будете палити жир 3 дні поспіль, після того, як ви потренувались. Вони такі, вау, це можливо? Так, все можливо, просто вивчіть, будь ласка, цю всю інформацію детально. Google вільний, YouTube вільний, дуже велика кількість є. Глікемічний, інсуліновий індекс, робота гормонів, нейромедіаторів, все там є.